Друзі, наш ранковий ефір «Правда тут лайв» триває, і до нашої студії вже завітав політолог Андрій Вігірінський. Доброго рану. Доброго ранку. Доброго ранку. Одразу хотілося б запитати про новину, яка от буквально тільки-но з'явилася, можливо, напередодні. «Слуг народу» позбавили держфінансування, таке рішення прийняло НАЗК. Як прокоментуєте загалом цю ситуацію і чому це загрожує? Насправді, вони не позбавили фінансування. Є призупинення, зупинення. І, до речі, це якраз питання до НАЗК, тому що вони, в принципі, повинні до певної міри відфільтровувати інформаційний простір і роз'яснювати різницю між призупиненням і припиненням. Припинення може відбуватися на підставі рішення суду. В своєму повідомленні на сайті вони вказують, статті Кримінального кодексу, які вбачають у фактах перевірки звітів «Слуг народу». І, відповідно, у людей відразу виникає хибна думка про те, що хтось вчинив незаконне фінансування, хтось вчинив підроблення, хтось вчинив привласнення. Так от, це вони вбачають, але це абсолютно не означає, що там є склад злочину. І факт наявності чи його відсутності буде перевіряти Нацполіція. Так от, призупинення, воно може бути усунуте, відновлене фінансування, коли «Слуги народу» побачать акт перевірки, якого вони, судячи зі слів Корнієнка, не бачили ще, нададуть свої пояснення, і, відповідно, НАЗК, яке прийме ці пояснення, чи, порушення, які були виявлені, вони будуть усунуті, воно скаже, все, немає більше претензій до звіту. І весь оцей інформаційний бум, який називається «позбавили фінансування», «катастрофа», «біда» і так далі, зійде на нуль. Просто-напросто. А для чого був створений цей інформаційний бум? Це провладна партія, яка була монобільшість, зараз трохи втрачає свої позиції. Тому з якою причиною? Ні. Інформаційний бум, на моє глибоке переконання, він виник в середовищі журналістів, в першу чергу. Тому що дуже мало було фахових коментарів чи запиту на коментарі, пов'язані з тим, а що ж там виявили. Ніхто не бачив, до речі, акту перевірки звіту НАЗК на своєму сайті. От в них є окремий розділ, сьогодні вранці заходив, дивився. Аналіз звітності партії. Тобто те, що вони виявляють, ті порушення, останні датовані третім кварталом 2020 року. Тобто за четвертий квартал та звітність, яку вони повинні були аналізувати і на підставі якої виявляти порушення, там не проаналізовано, у відкритому доступі її немає. НАЗК дійсно здійснює щоквартальну перевірку звітності будь-якої партії, яка офіційно зареєстрована в Україні. Дійсно, вони знаходять порушення. Серед усіх партій, там було, здається, 8 чи 10, в яких знайшли різної степені якості там ці порушення. Щодо трьох з них чи чотирьох передали матеріали в Національну поліцію. Але передали матеріали, це не означає, встановили винного, притягнули до відповідальності, і є вже вирок суду. Тому НАЗК здає звіт про свою роботу. З усіх гучних партій, які прозвучали в останньому інформаційному повідомленні, найбільш гучною, звісно, були «Слуги народу». І з огляду на те, що вони є монобільшістю, вони є партією президента, то, очевидно, можна до певної міри знехтувати істиною і написати не зупинене фінансування, а позбавлене фінансування. А позбавлене – це вже скандал, бо позбавляти можна за вчинення злочину, і так далі. Тому, насправді, знову ж таки, завтра чи післязавтра про цю історію ніхто не згадає взагалі. І навіть інтерв'ю, якщо будуть брати у пана Новіка, він не буде особливо розкривати деталі, що вони виявили. І ми ж, насправді, не знаємо їх характер. Можливо, помилилися при арифметичних підрахунках. Тим паче, за великим рахунком, ті особи, які підписували звіт, вони всі встановлені, звіти подаються в електронному вигляді, тобто і бухгалтер, умовно, в партії є, його можна опитати. Цього всього інформаційного повідомлення немає, є от коротких три абзаци. Тому, як мінімум, недостатньо інформації, я думаю, що насправді жодних кримінальних наслідків, кримінально-правових наслідків чи юридичних наслідків, це не матиме, крім того, що партія не отримає фінансування за, я так розумію, перший квартал поточного року, і він не буде компенсований. Супер! Менше державний бюджет витратить, підуть ці кошти на вакцинацію Степанова, не тільки Степанова, але й заступників міністра. До речі, от ви підтримуєте таку думку, що можна витрачати кошти на щось корисніше, ніж фінансування партії. Тим паче, що саме партія, саме команда Володимира Зеленського, коли прийшла до влади, вони ж змінили закон про фінансування партій. Вони зменшили, там були основні дві новації, скасування фінансування партій, які не подолали 5-відсоткового бар'єру і не потрапили до парламенту, а також зменшили об'єм фінансування політсилам. Вони ж були ініціатором. Зараз їх взагалі позбавили, як ви говорите, тимчасово. Зупинили, так.
Ми з вами говоримо про концептуальну річ, яка полягає в тому, чи повинен державний бюджет фінансувати політичні партії. В ідеальному світі, в такому ідеальному, ідея чудова. Ну, тобто партії пройшли, вони повинні здійснювати свою партійну діяльність, тобто позиціонувати себе серед громадян, вести роботу з виборцем. Фінансування потрібне. Інша ситуація полягає уже в змісті цієї ідеї. Так от, зміст цієї ідеї, він дурний. Тому що переважна кількість коштів, яка витрачається політичними партіями, вона, якщо подивитися звіти, витрачається на політичну рекламу. На придбання ефірних годин, на придбання політичної реклами на різних майданчиках, чи, допустимо, на публікацію тих чи інших матеріалів ЗМІ. І це лише частина витрат партій на відповідного характеру, тому що величезний, я думаю, ще такий самий бюджет, як мінімум, витрачається поза межами звіту. І це реальність, в якій живе на сьогодні Україна. Те, що є частина партій, які подають пусті звіти і не отримують фінансування, ну, це теж одна із форм розуміння того, що, допустимо, ми з вами переходимо до висновку, що ті політики, ті політичні партії, які представлені в парламенті, чи які подолали виборчий бар'єр, вони в цілому громадянам, чи певним прошарком громадян, вони не цікаві. Ну, допустимо, є десь відсотків 30-40 громадян, які не асоціюють себе жодною політичною силою. Але хотіли б асоціювати себе з молодою політичною силою, яка набирає якісь оберти, має там 2-3 харизматичних лідерів, ну, відповідає тенденціям і так далі. Так от, ця партія фінансування отримати не може, бо їй спочатку треба потрапити в парламент. Ну, щоб потрапити в парламент, треба витратити енну кількість мільйонів доларів для того, щоб, в принципі, зібрати аудиторію, яка тебе підтримує в країні. Того ми говоримо з вами про те, що, в принципі, фінансуються політичні проекти, а не ідеологічні конструкції. А як наслідок, якщо ми говоримо вже про реальну частину, то фінансування партій – це є форма компенсації організації партії тих витрат, які вона несе, ну, скажімо так, постійно, щомісячно, на оренду приміщень, навіть на заробітну платню, там же ж теж не об'єктивні цифри написані, тому що є окремі матеріали громадських організацій, які аналізують ці звіти паралельно з НАЗК, і вони говорять про те, що, ну, дивіться, офіс там умовно на 500 квадратів, да, в якому працює один офіційний працівник, чи в іншої партії офіс на 100 квадратних метрів, в якому працює 10. Зрештою, що ми бачимо, так, да, масові перевірки і процедування. Тому ідея супер. Реалізація, напевно, не відповідає нашому суспільному запиту. Про те, чи корисно на щось інше витрачати на сьогодні гроші, ну, в умовах нашого сьогоднішнього стану еволюції нашої країни, я думаю, що так. Тому що, ну, бюджет дефіцитний. Ми не є країною з, ну, скажімо так, з тим етапом і станом розвитку демократії, при якій у нас були б стабільні політичні сили ідеологічного спрямування, які постійно працювали з виборцями. Як наслідок, ми приходимо знову ж таки до того, що ми імітуємо прозорість, ми створюємо інституції, але водночас розуміємо, що практично їхньої доцільності чи необхідності насправді у нас немає. Ну, але це питання зобов'язань, які ми брали перед ЄС, перед іншими установами в частині прозорості демократії, так само, як електронне декларування, так само, як кримінальна відповідальність ніби за недостовірність. Ніби у нас все прозоро, ніби ми працюємо над зменшенням корупції, так, а на ділі виходить? Справа не в зменшенні корупції, розумієте? В частині публікації відомостей про державних чиновників, ну, такої кількості відкритої інформації в доступних джерелах, яка є в Україні, насправді немає в жодній країні Європейського Союзу. Питання в тому, ну, от побачити. І далі що? Ну, і висновок, який виборець робить з того, що він побачив декларації державних службовців. Не йде за нього, не голосує, не підтримує його політичну силу? Ні. Так а для чого тоді ви зробили цей перший етап, допустимо, нульового декларування? З огляду на те, що в подальшому об'єктивно була декриміналізована стаття, яка передбачає відповідальність за це, ви фактично тих чиновників, які подали першу декларацію, і провели їм податкову амністію. Ну, це так і є. Вони не будуть нести відповідальність за те, що не було нажито до моменту першого декларування. Висновок. Громадяни України, яких, до речі, очікує ще податкова амністія, не будуть мати ті ж самі права, що державні службовці, які продемонстрували, що в них, ну, грубо кажучи, в когось камази, в когось окремі квартири, забиті готівкою, в кого хтось спостерігає за цілою колекцією там дорогих сумок, годинників. Ну, це все є предметом обговорення в суспільстві на рівні чуток, на рівні пліток, але це не є політичний діалог, який приводить до якихось наслідків. Тому інституція є, є орган, який моніторить, є, є. Декларації здають, здають. Толку рівно нуль.
потрібно це, на це витрачати кошти? Ну, напевно, ні. Але вам правозахисники і громадські організації так скажуть, що без цього жити не можна. Пане Андрію, от з цього питання хочемо ми перейти до іншого трошечки. Арсен Аваков дав розширене інтерв'ю. У ньому він розповів там про політичні амбіції, так, про посади, які пропонував йому Зеленський. Ще були декілька таких яскравих заяв. Тобто Арсен Аваков назвав винесення вироку Сергію Стерненку в річницю подій Революції Гідності провокацією. Додав, що він і президент України Володимир Зеленський дізналися про вирок в день його оголошення. От як можна прокоментувати цю заяву? Ну, рівно відповіддю на те питання, яке поставили журналісти. Ну, як ви дізналися? А хто такий, перепрошую, суб'єкт Сергій Стерненко для того, щоб його окреме кримінальне провадження, яке розглядається в Одесі, моніторили перші особи держави? Ну, але таким чином, з іншого боку, вони показали те, що ми всі знаємо, як відреагувало суспільство, скільки вийшло людей тоді на Майдан. І він ніби дав зрозуміти, що трошечки вони залишилися осторонь, так, від думки людей. Хто саме залишився осторонь? Посадові особи, так, Арсен Аваков так, в його інтерв'ю. Значить, я уважно слухав позицію пана Авакова. Вона стосувалася всіх кримінальних проваджень. Вона є абсолютно вірною з точки зору правосуддя, з точки зору концепції правосуддя і з точки зору державного службовця. Значить, думка людей при відправленні правосуддя, вона, пробачте мене, але значення немає. Тому що правосуддя відправляють професійні судді, ті люди, які володіють знаннями, ті люди, які мають відповідний професійний фаховий рівень. І коли ми опираємося на правосуддя і на рішення, то вони досліджують факти. Люди на вулиці, жодних фактів. Ні в справі Антоненка, бо йому задавали питання по кримінальному провадженню по Шеремету. Ну, є ж окремі люди, які кажуть, що вони не винні. Він відповідає абсолютно закономірно, абсолютно вірно. Слідство зібрало ту кількість доказів, яка, на їх думку, вину доводить. Далі суд розглядає версію слідства. Це є змагальний процес. І це теж абсолютно вірно. Це написано в АЗАХ, в Кримінальному кодексі, для тих людей, які освіту здобували. Повірте мені, що ті, хто виходили на вулицю за Стерненка, юридичну освіту не здобували або перебувають в процесі її здобуття. Якщо б вони хоч декілька днів працювали, допустимо, в системі органів правосуддя, чи з іншої сторони в системі органів захисту, то вони би розуміли, насправді, що їхні дії є, як тобто, мінімум, недоречні. Його позиція правильна. Завершую. Так? Його позиція абсолютно вірна, тому що рішення про винуватість чи невинуватість приймається не на вулиці. І про це, якщо ми говоримо про те, що в цій країні треба будувати якусь країну, бо її, знаєте, дійсно потрібно будувати заново. Коли президент, я перепрошую, вчора говорить про довіру до судів полягає в тому, що суспільство приймає їх рішення. Так от наше суспільство, якщо воно на кожне судове рішення буде виходити на вулицю, то воно ніколи не буде приймати відповідних рішень з точки зору свого світосприйняття. На чому будується ваше світосприйняття? В матеріалах справи? Ви їх читали? Ні. На чому ви базуєте свій висновок, що Стерненка потрібно, чи Антоненка, чи ще когось звільнити? Ну, тому що певні ліберальні ЗМІ, чи так, певні ЛОМи сказали про те, що це є самосуд, що за 300 гривень не може бути 187-го. О, гаразд. А ці люди, які вам про це сказали, представники, допустимо, фракції «Голос», вони взагалі кримінальний кодекс читали, чи науково-практичний коментар до нього, чи практику Верховного суду, яка говорить і дає абсолютно чітке визначення в законодавстві про те, що 187-ма розбій, є злочином з усіченим складом, при якому суми, за фактом якою заволоділи, значення немає. Бо значення має насильство, яке по відношенню до особи застосовують. Це насильство у випадку Стерненка було позбавлення особи волі, 3 постріли в тіло людини. Ну, ті факти, які свідчать про те, що плоскогубцями тиснули на пальці цієї людини. Але при цьому всьому ні ви, ні я, ні громадяни на вулиці не маємо права сказати, що він винен до того моменту, доки таке рішення не набуло законної сили. Суд своє рішення в першій інстанції виніс. Є апеляція, нехай пан Наєм не прес-конференції дає і людей на вулиці переконує, а переконає насправді суддю в правоті своєї правової позиції чи своєї версії. І тоді ми зможемо з вами говорити про те, що дійсно адвокат продемонстрував, що він розбив позицію обвинувачення, як наслідок ми отримали виправдовувальний вирок. І суспільство його сприйме. Але коли виправдовувальний чи обвинувальний вирок ми отримаємо під політичним тиском... Але ви розумієте, що позиція людей була у тому, що суд несправедливий, так? В чому суд несправедливий? Персоналія судді не влаштовує. Давайте припустимо, що в цього судді, я не читав його біографію, і там історія про те, що в нього якісь там монументи Леніна чи ще когось там вдома. Гаразд.
А якщо б в нього був, ну, допустимо, він був би гомосексуалістом, цей суддя, і в нього була перевага, він би надавав, допустимо, афроамериканцям. В нього був би оголений постер на стіні якогось чудового афроамериканця, ну, теж відповідної орієнтації. Це б змінило ставлення до судді? Ну, він став би від цього більш кращим, більш якісним суддею? Може, це його особисте життя? Ну, ні, а яка різниця, я перепрошую, між сексуальними предпочтеннями, да, там, чи перевагами, які ви віддаєте кому, і, допустимо, ідеологією, яку ви поділяєте? З точки зору, допустимо, державного будівництва, з точки зору ідеолога і технолога, ті люди, які досліджують історію комунізму і побудови, скажімо так, СРСР, саме після революції, говорить про те, що Ленін дійсно був геніальною людиною, тому що він зміг насправді людей вести в таку глобальну оману, при якій вони повірили в те, що він справді дійсно так, це майстерність. А ця людина з точки зору технолога, вона достойна того, щоб її поважати? З точки зору того, що його послідовники Сталін, Берія, Андропов, Брежнєв і так далі, є як мінімум сумнівними з точки зору історії персональними, внаслідок яких Україна в тому числі зазнала значних людських жертв. Да? А, ну, це знову ж таки, ми зараз з вами повертаємося до історії. Да? Але кожна людина, навіть Гітлера досліджують в Німеччині з точки зору психології, з точки феномену, як вдалося. Да? Тому, якщо людина має свої такі переконання ідеологічні, яким чином це впливає на те, щоб відправляти правосуддя, якщо вона його відправляє відповідно до закону? Того пан Аваков, повертаючись до нього, бо питання звучало саме так, а тут ми зараз зайдемо з вами трошки в інші діалоги і полеміки. Пан Аваков з точки зору людини, яка очолює Міністерство внутрішніх справ, відповів вірно. З точки зору юриста, з точки зору державного службовця, теж вірно. Те, що це людям не подобається, тут можна ще годину говорити. Тут інша справа. Вирішити вже суд, так, дійсно справа. Пан Аваков. Ну, коли минулого тижня, зараз дуже багато буде на нього атак, повірте мені, тому що все-таки це та людина, яка забезпечує принаймні поки якийсь мінімальний правопорядок в країні. Минулого тижня була Авакова атаки з приводу кримінального провадження, начебто, які стосувалися Байдена, за заявою Шокін. Кримінальне провадження було закрито у вересні. Але атаки були про те, що ось ви там за підсумками розслідування, після того, як відбулись вибори, закрили. Припинено воно було у вересні. Хтось хотів це досліджувати. Насправді ні. Ну, тому ми живемо те, що ми починали. Викривлений інформаційний простір. Так, пане Андрій, я думаю, що за допомогою таких експертів, таких людей, політологів, який був у нас сьогодні в гостях Андрій Вігрінський, ми і вирішимо такі питання, і вони допомагають нам розібратися в таких спірних питаннях. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби постійно бути в курсі найактуальніших та найцікавіших подій в Україні. Ох, скільки ви корисного дізнаєтесь, подивившись наші відео. А для того, щоб бачити їх більше, тисніть дзвіночок, і ми будемо з вами завжди. We'll be right back.